Відвідуючи морські чи океанічні водойми, ми нерідко забуваємо про існування деяких їх мешканців, що на перший погляд безтурботно плавають у товщах вод, а проте можуть приховувати у собі страшну небезпеку, будучи справжніми безжальними монстрами. Привіт, ви на каналі Keep Going, і сьогодні ми поговоримо про, здавалося б, звичайних медуз, які тим не менш бувають абсолютно різноманітними і можуть нести значну загрозу людині. Тож у цьому відео ми дізнаємося цікаві факти про медуз, з'ясуємо, яка з них є найбільшою за розмірами, яку з медуз звуть фантомом і чому вона живе на 6-кілометровій глибині, та найголовніше, яка з медуз є настільки небезпечною, що може вбити людину лише за кілька хвилин. А щоб не пропускати нові цікаві ролики, підпишіться на цей канал, а також оцініть відео лайком для його подальшого просування. Ну а тепер, поїхали! Перш ніж говорити про таких морських істот, як медузи, варто, власне, з'ясувати, чому вони так називаються. Саме слово «медуза» є іншомовного походження, що прийшло в українську, а також до багатьох західноєвропейських мов з грецької. Це й не дивно, оскільки сама назва підводного створіння бере свій початок від імені міфічної постаті медузи Горгони, яка, згідно з саме давньогрецькими розповідями, мала на голові змій замість волосся, через що в подальшому була проведена паралель з щупальцями нинішніх цілком реальних морських створінь. А саме слово, ймовірно, походить від грецького «мезо», а тобто «охороняю, володію, піклуюся». До речі, про назву медуз в українській мові. Та колись цим підводним істотам було притаманно кардинально інше іменування, а зокрема морське серце, водяне серце або просто серце, що ймовірно було пов'язано із зовнішньою вразливістю тваринки. Про загальну будову медуз можна сказати, що незважаючи на свою відмінність за кольором чи подекуди по-справжньому страхітливими розмірами, усі медузи на більш ніж 90% складаються з води, а саму форму цим створінням надає білково-жилеподібна речовина мезоглея. На щастя, для більшості людей медузи не мають мозку, а тому можна сміливо відкидати варіант умисного переслідування отруйною медузою плавців, а пересування переважно здійснюється завдяки змінам течій у воді та скороченню м'язів на куполі тварини. Щоправда, натомість більшість медуз мають рот, нервові закінчення та подекуди навіть світлочутливі органи, а тобто своєрідні аналоги очей. Хоча, напевно, найбільш вражаючим у будові медуз є, власне, їх щупальці, які, як відомо багатьом, можуть ужалити жертву, при цьому процес жаління відбувається завдяки вистрілюванню отруйних клітин кнітоцидів, що автоматично спрацьовують при контакті із щупальцями на зразок гарпуна і в подальшому паралізують чи вбивають здобич. У цілому у світі існує величезна кількість абсолютно різних медуз, де науковці виділяють приблизно 2000 видів і, за прогнозами, ще близько 1000 залишаються невідомими науці. Проте науці зараз добре відомий приблизний вік появи перших медуз у світі, які вважаються одними з найстаріших створінь на Землі, а зокрема це 500-700 мільйонів років тому, що є насправді шаленим за своєю давністю відрізком часу, оскільки поява перших жилеподібних підводних створінь на кількасот мільйонів років переважає появу динозаврів. Така давність існування медуз підтверджується знахідками відповідних скам'янілостей, де, до прикладу, зразок 2023 року, що був знайдений на вершині гори в Канаді, дав змогу встановити вік медузи у 505 мільйонів років, а також відкрити новий вид, що існував у далекому минулому. Зрештою, від стародавніх медуз можна перейти до цілком сучасних монстрів глибин, контакти з якими може завершитися фатально для людини. Найбільша медуза світового океану має поетичне ім'я Левова Грива, а також відома як Волосяна або Арктична Ціанея. Розміри підводної тварини, як правило, сягають не таких вже гігантських 60 см куполу. Однак свій статус найбільшої медузи світу ця істота отримала через наявність серед свого виду представників з куполом у неймовірні 2,5 метри та просто шокуючою довжиною щупальців у майже 40 метрів, що робить її по-справжньому підводним чудовиськом. Особливістю медузи Волосяна Ціанея є те, що вона проживає у холодних водах півночі Землі, а зокрема в Арктиці, Північній Атлантиці, північній частині Тихого океану та холодних морях світу. Крім того, хоч Ціанея, як і всі медузи, не має мозку, а проте наділена своєрідними очима, що розташовуються по колу купола, та ротом для споживання здобичі.
Ця медуза недарма отримала свою назву «левова грива» через величезну кількість щупалець, які хоч і не є смертельними, викликаючи подразнення шкіри і значне печіння, а проте через велику довжину та найголовніше масу від щупалець, які жалять особу, людина може з легкістю отримати больовий шок чи алергічну реакцію, що може завершитися летально. Ведучи мову про дійсно страшних та навіть містичних медуз, не можна оминути увагою глибоководного велетня, а зокрема гігантську фантомну медузу. Цей вид медуз вважається одним з найбільших глибоководних безхребетних хижаків та є вкрай рідкісним, оскільки за більш ніж 100 років дослідниками було зафіксовано лише 118 особин. Пояснюється така відлюдковість підводного створіння досить просто, а зокрема глибиною проживання. Так, з невідомих причин ця медуза з химерними щупальцями та переконливими розмірами була зафіксована на шаленій глибині, а зокрема більш ніж 6 тисяч метрів у так званій абісальній або безодневій зоні, куди не потрапляє сонячне світло та де, ймовірно, практично немає хижаків-конкурентів для медузи-гіганта. Хоча більшість зустрічей із океанічним монстром відбулося на глибині до 300 метрів, куди підводна тварина подекуди піднімається із дна океану. Вважається, що таємнича медуза може досягати розмірів купола до 1 метра, довжини щупалець до 10, і проживати у всіх океанах світу, крім північно-льодовитого, де харчується планктоном та дрібною рибою. І хоч така медуза, що формою купола нагадує НЛО, і виглядає загрозливо, а проте даних про її небезпечність для людини є вкрай мало. За однією версією припускається, що тварина не має жалких клітин на щупальцях, а використовує свої могутні кінцівки для захоплення жертви та перенесення її до ротової порожнини. За іншою версією, фантомна медуза все ж має отруйні жалкі клітини, які використовує під час обволікування жертви щупальцями для її паралізування. Цікаво, що в товщі води, куди не потрапляє світло, медуза є майже безбарвною, а при сонячному світлі набуває червонуватого кольору. Додавши до цього недостатню дослідженість медузи-фантома, а також її здатність до збільшення своїх розмірів шляхом розтягування тіла для захоплення жертви, це робить створіння поістині моторошним. Побачивши на тропічному узбережжі напівпрозорий фіолетовий згусток, важко собі уявити, що ця незрозуміла істота може легко вбити людину, навіть будучи виконаним морем на сушу. Це фізалія, або інша, більш миролюбна назва – португальський кораблик, через схожість з португальськими парусниками 16 століття. Насправді цей живий організм не є класичною медузою, а колонією 4 взаємозалежних поліпів, які разом функціонують як одне ціле. Кожен поліп виконує специфічну функцію, таку як плавання, перетравлення, розмноження і полювання. Найвідоміша частина португальського кораблика – це його плавучий газовий міхур розміром у 30 см, який може мати синій, фіолетовий або рожевий колір і допомагає кораблику утримуватися на поверхні води та рухатися завдяки допомозі вітру і течій. І хоч інші учасники колонії беруть участь у виробленні статевих клітин для розмноження, а також захопленні та перетравлені здобичі, найнебезпечнішим для людей є поліп з довгими щупальцями, які можуть досягати довжини до 50 метрів. Ці щупальця вкриті жалючими клітинами, які спричиняють пухирі, що досить погано гояться, і в результаті можуть перетворитися на рубці. Потерпілий може відчувати задуху, параліч кінцівок, та найголовніше, жаління тварини може призвести до смерті. Поширена фізалія в усіх тропічних, субтропічних морях та у теплих водах відкритого океану. А тому, до прикладу, у 2016 році через навалу фізалій владою було закрито 4 пляжі острова Пхукет у Таїланді, оскільки у світі вже були відомі смертельні випадки. Причому згадану небезпеку португальський кораблик несе навіть будучи виконаним на берег, де навіть висушені щупальці зберігають активні отруйні клітини протягом кількох тижнів. Якщо попередні медузи могли лякати своїм загрозливим виглядом, то медузу під назвою Іруканджі ви навряд чи зможете розгледіти у воді, а проте її беззаперечно можна назвати нічним жахом усіх відпочивальників та любителів плавання у морі, оскільки її отрута приблизно в 100 разів сильніша за отруту кобри. Іруканджі – це вид рідкісних медуз, що спершу був поширений на півночі Австралії та виявлений науковцями лише у 50-х роках минулого століття. Свою назву отримав від аборигенного племені, що проживає в районі австралійського штату Квінсленд, де трапляються ці медузи. Взагалі Австралія славиться своїми небезпечними комахами, павуками і плазунами. Не виключенням стала й медуза Іруканджі, яка є майже прозорою з розмірами в 1 кубічний сантиметр, що приблизно дорівнює 1 кубику цукру. Причому укуси медузи настільки сильні,
що можуть спричиняти смертельні крововиливи в мозок і в середньому щорічно направляти до лікарні 50-100 людей. Цікаво, що смертоносні щупальці і руканджі можуть бути або зовсім крихітні у кілька міліметрів, або подекуди досягати навіть 1 метра. До того ж, на відміну від більшості медуз, які мають жала лише на щупальцях, в руканджі також є жала на куполі, що робить її тіло повністю отруйним. Контакти з медузою викликає так званий синдром іруканджі, який є вкрай підступним, адже після легкого за відчуттями укусу симптоми проявляються аж через кілька годин, викликаючи сильні судоми по всьому тілу, підвищення тиску, сильне серцебиття з можливими ускладненнями і тривалістю до 1 тижня. Водночас, з психологічної точки зору, синдром виявляється у стані приреченості і перечутті пацієнтом наближення смерті, що при відмові госпіталізації є цілком реалістичним сценарієм. Причому, якщо раніше іруканджі існували виключно в Австралії, тепер через потепління та розширення судноплавства, за деякими даними, її появу визначають і біля берегів Японії, Таїланду та навіть Великобританії. Ну і на сам кінець медуза, яку вважають загрозливішою за акул людожерів. Медуза, яка містить у собі одну з найнебезпечніших природних отрут, здатна за 4 хвилини після жаління вбити людину. Мова йде про морську осу, що знову ж таки поширена в регіонах Австралії, країнах Океанії і Південно-Східної Азії, включаючи, до прикладу, Таїланд чи В'єтнам. І насправді морська оса, що походить з класу кубомедуз, є не надто великих розмірів, де купол медузи-вбивці сягає від 15 до 35 сантиметрів, хоча деякі представники можуть досягати розмірів баскетбольного м'яча. Щодо щупальців, то вони всього 15 сантиметрів у довжину. Щоправда, під час полювання морська оса може видовжувати крихітні отруйні щупальці до вражаючих 3 метрів. Морська оса є майже повністю прозорою, а тому навіть через не найменші розміри помітити її у воді завчасно практично неможливо. Опік медузи викликає різкий біль, що супроводжується інтенсивним почуттям печіння, одночасно вражаючи нервову систему, серце і шкіру, порушуючи згортання крові, викликаючи некроз тканин і внутрішні кровотечі. І хоч врятувати людину може спеціально розроблена протиотрута, однак до цього справа нарідко не доходить, коли плавець зазнає серцевого нападу прямо у воді. Моторошності морській осі надає й те, що вона наділена 24 очима, а проте вона навряд чи може обробляти зображення чи свідомо полювати, зважаючи на відсутність мозку. Тому очі найімовірніше дають змогу орієнтуватися на навколишнє світло та, можливо, колір здобичі. У період активності морської оси на півночі Австралії повністю забороняється купання або обгороджуються певні безпечні ділянки у воді. Щоправда, деякі відчайдухи роблять спроби купання в одязі, адже жалячі компоненти медузи не можуть пробити навіть найтоншу тканину. Єдиним живим організмом, для якого морська оса сама може служити здобиччю, є черепахи, що нечутливі до отрути страхітливої медузи і просто поїдають її. А що ви думаєте про згаданих у випуску медуз, та чи ставали ви колись жертвою жаління цих створінь? Напишіть про це в коментарі. Також дайте знати, чи хочете ви другу частину про небезпечних медуз України. Не забувайте підтримувати цей ролик вашим лайком та поширенням. Ну і до зустрічі на каналі Keep Going. Далі буде!